як швидко відправити вантаж до іншого міста? Кому можна довіряти? Сьогодні такі питання стоять перед багатьма підприємцями. І послуги доставки користуються попитом. Валерій Філатов – директор харківського філіалу відомої фірми. Чоловік знає, чого хоче від перевізника. Нас інтересує в роботі надіжний поставщик логістичних услуг. І ми бачимо, останні два роки працюємо з фірмою «Почтово-грузовий кур'єр». Нас интересует своевременность доставки товара, качество работы, доставка под заказ, а также сохранность. У нас не дешевый инструмент. Цим вимогам поштово-грузовий кур'єр відповідає повністю, упевнений Валерій Філатов. Тому рекомендує його своїм знайомим. Це ще раз підтверджує думку, у сфері перевезень головне репутація. І більше дбають про неї саме лідери ринку. Ось ця компанія входить в десятку найкращих. І своїм клієнтам тут пропонують цілий список послуг. Наша компанія представляє весь спектр услуг, які існують на даному етапі на ринку транспортних перевозок на Україні. Це услуги перевозки склад-склад, услуга перевозки двері-двері. Ми працюємо з супермаркетами. Также в нашу компанию входит еще несколько структурных, как структурное подразделение, несколько компаний, которые выполняют несколько другие функции и расширяют спектр наших услуг. Едуард Церахто пояснює, доставкою по Києву займається компанія «Постмен». Для перевезення великих речей на фірмі є цілий підрозділ – перша вантажна компанія. Таким образом, ми способны перекривати доставку по Україні любого груза від конверта до тяжелих палет. Про те, що до перевізника надходять найрізноманітніші пакунки, свідчить і склад. Тут дбають про кожну річ, адже знають, що за ось такими коробками стоять клієнти. І скільки їх, поцікавитися при виборі перевізника зайвим не буде. Чим відоміші фірми у списку, тим краще. Так, послугами поштово-вантажного кур'єру користуються близько 3000 фірм. Це широко відомі марки не лише в Україні, а й у світі. Аби впоратися з такою кількістю замовлень, необхідна ціла команда працівників. Їх професіоналізм вимірюється знанням про те, що цінують замовники у роботі з кур'єром. Добросовісність, исполнительність, скорость рішення проблем. Ну, то, що ми завжди виконуємо, то, що обіцяємо нашим клієнтам. Каріна Мощинська – оператор-касир. І спілкування з клієнтами – частина щоденної роботи дівчини. Клієнти, в першу чергу, беспокоються за свої грузи, за доставку грузів, за саму перевозку грузів. Їх хвилюють, як швидко ми це зробимо, як качественно ми це зробимо. Звертаючись до того чи іншого перевізника, варто запитати, чи має він власний склад. Так, поштово-вантажний кур'єр має у Харкові основний склад та представництво. І люди, які тут працюють, чітко знають свої обов'язки. Обслужити поповнення клієнтів, прийняти груз і відправити в нужну точку потребування. Одне з найголовніших у виборі перевізника вантажу – ціна за послуги. Найсерйозніші компанії пропонують різноманітні варіанти перевезення – як за ціновим показником, так і за транспортом. Але не слід оминати увагою й відгуки тих, хто вже скористався послугами тієї чи іншої компанії. Швидке обслуговування, швидка доставка, пользуємося цією фірмою достатньо довго і ніколи не виникало ні питань, ні нюансів. Проблем нету. Це найголовніше. Найсерйозніші фірми займаються перевезенням вантажу не лише по Україні, але й за кордоном. Іде до цього й поштово-вантажний кур'єр.